Дороги розчистили, пориви мереж ліквідували. Про це на профільній нараді з питань житлово-комунального господарства 2 лютого доповіли керівники стратегічних підприємств «Сміле». Провів її заступник міського голови Богдан Дубовський. Кілька поривів тепломереж працівники товариства «Сміла Енергопромтранс» ліквідували в мікрорайоні залізничної станції імені Тараса Григоровича Шевченка. Це дитячий садик 26-й. І охорона невідомства залізничної дороги, ми їх ліквідували, благоустрій по частному сектору, там приватний сектор, відновимо вже, коли розтане сніг. На сьогоднішній день садик і цей відділок запущений, таких поривів нема, зауважень нема. Підприємство працює графіку, видає електроенергію, видає тепло. Нині пильно контролюють і наявність накриття люків, аби, не дай Боже, не трапилося нещастя, зауважив Віктор Кучерук. На контролі це держимо постійно, тому що зараз і снігом заводуває, тому обходчики проходять, у нас цілодобово чергує персонал, проходять, особливо там, де школи, садики, то ми обходимо їх ці території, і дороги, і тротуари. Так що все накрито на сьогоднішній день. Впоралися з поривами тепломереж працівники КП «Сміла Комунтеплоенерго». Аварійну ситуацію виправили. Остання аварія була вчора. Почали і закінчили на території міського інкомату. І так, в принципі, вийшли на робочий стабільний режим. У штатному режимі працювали працівники екологічної інспекції. Найбільше роботи додалося комунальникам. Заступник директора СКП «Комунальник» В'ячеслав Карпенко зауважив, що водії, трактористи, грейдеристи, двірники та інший персонал працюють в посиленому режимі. Наслідки негоди комунальні служби міста поки долають власними зусиллями. Проте за потреби допомогу пообіцяли надати і підприємства усіх форм власності, що мають необхідну техніку. Перед початком снігопадів була проведена оперативна нарада. Ми продзвонили і поспілкувалися з усіма керівниками підприємств, які мають відповідну техніку, і всі вони дали згоду за потреби надати свою техніку на розчистку комунальних вулиць. Але так як у нас ситуація контрольована, поки ми справляємося всім своїми силами. Якщо буде потреба, то додаткова одиниці техніки, які підприємства, які володіють, обов'язково нам нададуть. У нас є на це згода. Негода, за прогнозами синоптиків, вируватиме у нашому регіоні щонайменше до кінця тижня. Тож варто сподіватися, що лиха вона не накоїть, а комунальні служби міста і надалі оперативно реагуватимуть на її витівки.